вшанування маршала Жукова як прояв демайданізації. Хто сварить українців із українцями? Про це та інше говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це пост-шоу проєкту «Говорить Великий Львів». І почнемо з найгарячішого. Якщо ти собака, то сиди як собака. Собак любиш? Собак. Пізнали Андрія Лесика? Якщо ні, тоді знайомтеся. Це керівник Харківської міської організації ОПЗЖ. До речі, проти цієї партії нарешті відкрили кримінальне провадження за державну зраду. Так ось, кілька місяців тому у нашому ефірі він розказував просто неймовірні історії. Я не вважаю Російську Федерацію, що вона в нас ворог. А тепер тест на уважність. Якщо ви помітили, тоді цей чолов'яга розмовляв українською. І причому доволі непогано. А от цього разу звідкилясь взялась принципова пропозиція нівелювати державну мову. Я можу, но не буду. Це моя позиція. Точка. Підозрюю, що особисто для нього мова чи язик не має значення. Певно, після скандалу із маком ОПЗЖ отримала нові кремлівські директиви. І що буде далі? Вони пікетуватимуть український прапор та тризуб? Та навіть попри це все, ми не стали забирати в нього слова. І ось що він розповів. Виявляється, у четвер представники Харківської міської організації ОПЗЖ на чолі із Лесиком вшановували 46-ту річницю з дня смерті генерала Жукова та покладали квіти до бюсту радянського полководця. Закон про декомунізацію? Маршал Жуков? Ні. Не чули. Це одна з тих людей, яка відповідальна, зокрема, за сотні тисяч вбитих українців. І ви хочете зробити з цього ката-героя. Саме тому, що для вас важливий російський погляд на історію. І все. Насправді, для вас Україна – це територія, це не країна. Для вас українці – це не народ. От і все. Саме тому ви не з невагою ставитеся до її мови. Кожен має право на власні думки і переконання. Це безумовно. Навіть якщо вони комусь не подобаються. Але мене знаєте, що цікавить? Чи зможемо ми, українці, маючи настільки протилежні погляди, збудувати єдину нефедералізовану та розпорошену країну? Це питання нашої безпеки та державності. Ми з однієї сторони бачимо російський спрут в дії, і як Кремль використовує п'яту колону тут для того, щоб скотити українське суспільство в сценарій громадянської війни. Давайте відверто скажемо про плани Росії. Вона не відмовилася від того, щоб повернути Україну в сферу свого впливу. Тому зараз, я думаю, що в Кремля схоже бажання повторити сценарій 2014 року, налаштувати українців проти українців. Це мрія Московської імперії, яку вони випробовували століттями. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть в коментарях. Гадаєте, бажання вшановувати радянських героїв – це банальна ностальгія? Чи таки підігріта російською пропагандою спроба розколоти країну? Ну і чи вірите ви в те, що може статись наступна революція? Бо експерти в нашій студії кажуть, що все до того йде. Якщо станеться наступна революція, а все йде до того, що воно станеться, то воно буде більш жорсткіше, більш... я би сказав, контрпродуктивно, тому що ці наслідки, вони дадуть нам речі, які доведеться потім розбирати всім. Зокрема, так само, як і з виборами минулого року, коли 73% зробили свій вибір, і ми говорили, що насправді це вибір народу, так сталося, але розгрібати доведеться всім наслідки. Зараз ми якраз бачимо яскравий приклад, як ми починаємо вигрібати і розгрібати те, що було зроблено минулого року. Як думаєте, чому ці люди зібрались? Варіацій в сучасних реаліях може бути чимало. Через суд у справі Сергія Стерненка, чи Марусі Звіробій, чи Софії Федини. А ні. Ці люди вийшли проти судового процесу над попереднім президентом України Петром Порошенко. Порошенко! Порошенко! Порошенко!
такий чоловік, шостий президент України Володимир Зеленський, який десь в глибині душі, напевно, захотів бути Путіним. Але все, що у нього виходить, це у нього виходить така собі карикатура на Януковича. І все, що сьогодні відбувалося на цьому судилищі, це така карикатура на суд чи на намагання правосуддя. Коли його сьогодні звинувачують, ви слухайтеся в це формулювання, в розпалюванні релігійної ворожнечі, і підставою цьому є те, що українська церква отримала Томос, що українська церква отримала автокефалію. Скажіть, будь ласка, це не цинічний треш? При чому тут правосуддя? Кримінальні справи за те, що незалежна держава отримала незалежну церкву, це розпалювання міжрелігійної ворожнечі? Знаєте, це вже на межі якихось конспірологічних теорій та вигадок, але це правда? Святі журавлики! Здається, що то було по заяві навіть Київського патріархату. Будь ласка, ще запитання. Можете сказати, хто заявники саме? Так, можливо, Філарет, очільник Київського патріархату, чи хто є? Колеги, я не готова. В нас реально тисячі проваджень фактових є. Що стосується Порошенка, їх там до 20. Завалив магістерську. Того тижня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль представив оновлену програму діяльності уряду, голосування за яку Верховна Рада вже вдруге успішно провалила. Знаєте, я переглянула цей шедевр. 85 сторінок тексту про те, що в Україні все буде добре. Але це не точно. Про те, що реформи не за горами. Ну, мають бути. Про те, що ми маємо утверджувати нашу національну ідентичність. Щоправда, не зрозуміло яку. Ну і про діджиталізацію. Щоправда, поки що з інтернет-покриттям та комп'ютерами у нас є певні проблеми. Уряду буде в таких умовах працювати непросто, без програми дій, без підтримки парламенту і без вже певної довіри президенту. Все це завершиться тим, що президент, дбаючи про рейтинги, мабуть, десь так в вересні місяці, зачитає звернення до парламенту, в якому розкаже, що українці стали бідніше жити завдяки тому, що не ефективно працює уряд і парламент, що він помилився, коли в парламент набрав недосвідчених людей, які на рейтингу Зеленського стали депутатами, і він розпускає цей парламент. До речі, в нашому ефірі ще минулого разу звучали думки про те, що на крісло прем'єра шукають нову людину. Те, що я зараз бачу, окремі міністри, здається, делеговані якимось групами впливу. Я не розумію, ну, якби тих ініціатив, які сьогодні якби просуваються окремими міністрами. І це головна проблема. Головна ж проблема не в папірцях. Головна проблема в тому, що роблять існуючі міністри. Можливо, в цьому і причина, що «Слуги народу» віддали лише 176 позитивних голосів за програму цього уряду. Шукають найбільш зручну для всіх олігархів кандидатуру? Сподівання Шмигаля на голоси від своїх розбилися, як і мрії Садового про президентське крісло. Це найважливіше рішення в моєму житті. І я не можу стояти збоку, спостерігати. Я собі цього ніколи не прощу. Коли ти маєш сили, маєш бажання зробити країну успішною. І я вирішив йти і робити. До речі, про Садового. Не знаю, хто кого копіює – Зеленський львівського мера чи навпаки, але ось це голосування монобільшості за програму уряду Шмигаля мені дещо нагадує. Немає відповідальності. Ви замітьте, вже сам Зеленський починає критикувати своїх ж депутатів. Тобто не нести за них відповідальність, а починає їх критикувати. Ви знаєте, то мені нагадує ситуацію в нас в місті Львові, коли Садовий, по суті, почав медійну кампанію проти депутатської більшості. Забув, правда, сказати, що депутатська більшість – це фракція «Самопоміч», його рідна. Я тебе переділ. Я тебе й уб'ю. Зеленський при владі близько року, але за весь цей час йому так і не вдалося сформувати цілісної команди ані в парламенті, ані в кабінеті міністрів. Монобільшість не має єдності, а прізвища урядовців змінюються так часто, як...
Львівська погода. Чому ж відбуваються постійні кадрові ротації? А відповідь проста. Президент набрав свою команду людей з вулиці, які із зеленого поняття не мають у законотворенні. Тож, чого можна було чекати? Далі ексклюзивне інтерв'ю із Олексієм Гончаруком, першим прем'єром при владі Зеленського. Питання в тому, що брак досвіду не дозволяє дивитися на декілька кроків вперед. І, звичайно, не можна уряд критикувати і там звільняти на третій, шостий місяць, тому що коли ти заходиш в таку складну систему, як уряд, в тебе там лише в підпорядкуванні більше сотні різних державних органів. Тому навіть для того, щоб там керованість якась з'явилася, тобі потрібно, очевидно, декілька місяців, тому це величезна система. Я вже мовчу про те, щоб налагодити макроекономічні процеси, співпраці з іншими інституціями. Але ці щоденні задачі, в тому числі і дуже важливі, вони, звичайно, створюють багато негативу, тому що політичні опоненти, а саме олігархічні групи, там різні політичні групи, вони на кожному кроці намагаються тобі розказати про те, що ти вже помиляєшся буквально на другий день. Вони були такі хороші і праві, і 5 років реформували країну, а ти тут за 3 місяці все нібито зіпсував. Як гадаєте ви, чи варто чекати від політичних новачків реформованої країни? Пишіть в коментарях. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайкою. А також стежте за нашими оновленнями, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах і не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «НТА» та «Еспресо». Зустрінемось!